Вітаю, шановних глядачів, на першому уроці курсу 11 класу всесвітньої історії. Вступна частина і перша тема Ялтинсько-Потсдамська система міжнародних відносин, щоб не розтягувати зайвий раз і швидше перейти до суті справи. Програма всесвітньої історії 11 класу передбачає вивчення історичного періоду з кінця Другої світової війни до сьогодення. Варто розуміти, що чим ближче події до сьогодення, тим важче вони піддаються історичній інтерпретації. У істориків є такий вираз, що якщо пройшло менше 50 років, це не історія, а політика. Це можна побачити на прикладі історії України в 20 столітті. Коли більшовики захопили Україну та встановили свій режим, період УНР, Скоропадського та Директорії висвітлювався в негативному ключі. Як тільки батько Махно перестав бути потрібним більшовикам, замість героїчного анархіста з нього зробили бандита-нальотчика. За період Хрущова піддавалися критиці історія періоду правління Сталіна. За Брежнєва ставились під сумнів рішення Хрущова. За Горбачова і його гласності почали озвучуватись незліченні злочини комуністичного режиму. З отриманням незалежності перші роки освіта залишалася за старими програмами з героїчним совєтським минулим. За президента Ющенка програму історії було зроблено більш україноцентричною та почалася боротьба з совєтським героїзмом. За президентства Януковича відбулося часткове згортання україноцентричності в програмі історії. Після Революції Гідності взагалі розпочалася розробка концепції нової української школи. Також лише після анексії Криму та підтримки України кримськими татарами їхню історію було імплементовано в програму, хоча всього за пару років до російської агресії кримські татари згадувалися зазвичай в контексті національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького і в основному як зрадники козаків. Тому потрібно розуміти, що вже через пару років відеоуроки по програмі 11 класу стануть менш актуальними і доведеться перезнімати все заново. Але поки що за основу для відеоуроків буде взято підручник Ігоря Щупака 2019 року рівня стандарт. Деякі узагальнені теми, наприклад, першого розділу, будуть переважно майже ідентичні тексту підручника. Інші ж теми, наприклад, історія окремих країн, буде сильно відрізнятися в бік більшої деталізованості, ніж передбачено підручником. Проте ви можете дивитись ці відеоуроки і якщо вчитеся за підручниками Полянського, Ладиченка чи будь-яких інших авторів. Вони не сильно відрізняються за своїм змістом і будуть таким, скоріш за все, допоки програма НУШ не дійде до 11 класу. На цьому зі вступною частиною закінчимо і перейдемо до безпосередньо першої теми – Ялтинсько-Потсдамська система міжнародних відносин. Друга світова війна стала найбільшою катастрофою в історії людства, призвела до величезних втрат та гуманітарної катастрофи, економічної розрухи багатьох країн. Голокост та інші злочини проти людяності продемонстрували знецінення людського життя та руйнацію тих цінностей, на яких базувалась цивілізація. Людство намагалося винести уроки з цієї страшної світової катастрофи. Проте протиріччя між країнами-переможницями у війні зумовлювали загострення старих і виникнення нових конфліктів. Війна спричинила докорінні зміни в розстановці сил на міжнародній арені. Найпотужнішою в економічному відношенні державою світу стали США. Вони вийшли на перше місце у світі за обсягом промислового виробництва, зміцнили свої позиції світового кредитора. США вирізнялися стабільною демократичною системою. У СССР перемога у війні призвела до зміцнення позицій сталінського тоталітарного режиму та збільшення ізоляції від світу. Послабилися в світі позиції Великобританії та особливо Франції, яку великою державою вважали більше за традицією, ніж по факту. До числа великих держав почали зараховувати Китай. Водночас у Німеччині, Італії та Японії, що зазнали нищівної воєнно-політичної поразки у війні, швидкими темпами почав здійснюватись перехід від тоталітаризму до демократії. Після закінчення війни СССР і США стали так званими наддержавами.
США підтримували країни, що поділяли демократичні цінності, принципи ринкової економіки та антикомуністичні режими, навіть якщо вони далеко не пахли демократією. Просовєтської політики дотримувались країни Центральної та Південно-Східної Європи, а також деякі країни Азії, де утверджувались моделі совєтського зразка, засновані на пануванні комуністичних партій. На заключному етапі війни країни-союзниці по антигітлерівській коаліції мали скоординувати свої дії щодо завершення війни та післявоєнного устрою світу. Для цього керівники СССР, США і Великобританії зустрілися в Ялті з 4 по 11 лютого 45-го року. Там обговорювались питання про повоєнний устрій Польщі та її кордони, про владу в Югославії. А більш детально ви про це можете дізнатися в останньому, чи принаймні одному з останніх уроків на тему завершення Другої світової війни. Крім того, було вирішено скликати в квітні 45-го року установчу конференцію в Сан-Франциско, на якій планувалось виробити статут нової організації – Організації Об'єднаних Націй. Переговори щодо післявоєнного устрою світу були продовжені на вищому рівні вже після перемоги над Німеччиною. 17 липня по 2 серпня 45-го року відбулася Потсдамська конференція за участі тих самих країн. Було встановлено, що верховну владу в Німеччині здійснюватимуть головнокомандувачі окупаційних сил СССР, США, Британії та Франції. Головне місце в роботі конференції мала програма 3D – денацифікація, демілітаризація, демократизація. Денацифікація передбачала розпуск нацистської партії НСДАП, організації СС, Гестапо, всіх нацистських військових та напіввійськових організацій. Активних членів нацистської партії знімали з відповідальних посад, скасовували всі нацистські закони та засуджувались військові злочинці. Демілітаризація передбачала повне роззброєння Німеччини, ліквідацію всієї військової промисловості або встановлення контролю над нею. Демократизація відбувалася в системі правосуддя та місцевого самоврядування. Іноді ви можете зустріти, в тому числі від своїх вчителів, що програма не 3D, а 4D або 5D, може навіть і 6D. Це все буде, в принципі, правильно, просто різні програми чи різні підручники, вони загострюють увагу на меншій чи більшій кількості оцих «Д». Але за стандартом, крім варіанта 3D, ви можете ще знайти варіант 4D, де до денацифікації, демілітаризації та демократизації буде додаватися декартелізація, тобто, по суті, децентралізація економічної і промислової могутності Німеччини, ну, в плані забрати її з рук великих промисловців, оскільки ті якраз доклалися завдяки фінансуванню нацистської партії того, щоб вона отримала владу в Німеччині. Лідери держав підтвердили право народів, які постраждали від німецької агресії, на одержання репарацій. Було вирішено розділити весь флот Німеччини між СССР, США та Великобританією. Лідери трьох країн розглянули територіальні питання. Польщі передавали частину Східної Прусії та Данциг, СССР отримували Кенігсберг і суміжну з ним територію. Потсдамська конференція заснувала Раду міністрів закордонних справ п'яти держав, тобто СССР, США, Великобританії, Франції та Китаю, на яку поклали підготовку текстів мирних договорів з Італією, Румунією, Болгарією, Угорщиною та Фінляндією. Там же було підтверджено намір віддати під суд Міжнародного військового трибуналу головних військових злочинців. В ході конференції була опублікована декларація урядів США, Британії та Китаю з вимогою про беззаперечну капітуляцію Японії. Ліга націй не змогла зберегти мир і з початком Другої світової війни припинила свою діяльність, а в 1946 році була розпущена. Ще в 1943 році представники США, СССР, Великобританії та Китаю домовилися в Москві повернутися до ідеї створення Організації Об'єднаних Націй, тобто ООН. Через рік на конференції в Думбартон-Оксі в США представники цих держав сформулювали основні принципи діяльності нової міжнародної організації. Конференція відкрилась в квітні 45-го року у місті Сан-Франциско. 26 червня 45-го року учасники конференції підписали статут ООН. Спочатку до складу ООН увійшла 51 держава.
З огляду на величезний внесок народів України і Білорусі в грозором нацизму та фашизму, Білоруська ССР і Українська ССР увійшли до складу ООН як окремі держави-засновниці. Проте незалежність українського представництва була формальною, доки наша держава перебувала в складі СССР. Поступово склад ООН розширився, її членами ставали і країни, що зазнали поразки в Другій світовій війні, і нові незалежні держави. На 2019 рік членами Організації Об'єднаних Націй були 193 держави світу. Метою ООН є забезпечення миру, правопорядку і правосуддя на всіх континентах відповідно до свого статуту. Статутом ООН визначено такі цілі організації. Підтримувати міжнародний мир і безпеку, розвивати дружні відносини між націями на основі поваги, принципу рівноправ'я і самовизначення народів. Здійснювати співробітництво задля розв'язання міжнародних проблем та для заохочення і розвитку поваги до прав людини і основних свобод. Погоджувати дії націй для досягнення цих спільних цілей. Діяльність організації ґрунтується на таких принципах, як суверенна рівність всіх держав-членів, вирішення країнами-членами своїх міжнародних спірних питань мирним шляхом і в такий спосіб, щоб це не загрожувало миру, безпеці та справедливості. Утримання будь-якої держави від загрози силою або застосування сили проти інших держав. Надання державами-членами допомоги ООН в усіх її діях, які здійснюються відповідно до статуту і утримання від допомоги будь-яких країн, проти якої ООН вживає заходів превентивного або примусового характеру. Забезпечення дотримання країнами, які не є членами ООН, тих самих принципів. Невтручання у справи, які стосуються внутрішньої компетенції будь-якої держави. Генеральна асамблея є вищим органом ООН. У ній представлені всі держави-члени, і кожна держава, незалежно від розмірів та кількості населення, має в ООН один голос. Щорічні сесії Генеральної асамблеї ООН розглядають найважливіші міжнародні проблеми і виносять щодо них рекомендації. Рішення приймають простою більшістю, а рішення з ключових питань – двома третинами голосів. Рада безпеки за статутом ООН несе головну відповідальність за підтримку миру і безпеки. Рішення Ради безпеки є обов'язковими для виконання всіма державами-членами ООН. Вона може бути скликана в будь-який час, коли виникає загроза миру. Обов'язки гарантів повоєнного миру взяли на себе держави-переможниці у війні, що стали постійними членами Ради безпеки ООН. Це Велика Британія, Китай, СССР, США, Франція. Після розпаду Совєтського Союзу місце серед п'ятірки постійних членів Ради безпеки успадкувала Росія. Хоча, якщо взяти приклад з Китаєм, Китайська Республіка втратила своє представництво в ООН, натомість його отримала Китайська Народна Республіка. Ну, Китайська Республіка – це та держава, яка зараз залишається лише на острові Тайвань, хоча в свій час вона, власне, і панувала над всім Китаєм. Але для того, щоб провести цю заміну, проводилося голосування, за результатами якого місце Китайської Республіки було віддано представникам Китайської Народної Республіки. Проте у випадку з Росією такого голосування не проводилося, що не зовсім відповідає статуту ООН. Тому питання легітимності знаходження Російської Федерації на посаді представництва членів Ради безпеки ООН є сумнівним. На сьогодні членами Ради безпеки є 15 держав, 5 постійних і 10 членів, які обираються на кожні 2 роки Генеральною асамблеєю ООН. Принцип діяльності Ради безпеки у прийнятті рішень – це одностайність всіх її постійних членів. Тобто кожна держава, постійний член Ради безпеки, має право вето на будь-яке рішення. Завдяки цьому, якщо одна з великих держав не згодна з рішенням Радбезу, світ не наражається на небезпеку політичної та воєнної конфронтації однієї групи провідних країн світу проти іншої. Водночас постійні члени Ради безпеки, коли вбачають загрозу своїм інтересам, часто зловживають правом вето, паралізуючи розв'язання важливих міжнародних проблем. У разі потреби Рада безпеки може спрямовувати в район збройного конфлікту миротворчі сили. Операції ООН з підтримки миру здійснювались на Близькому Сході, в Гаїті, в Індії та Пакистані, в
Конго, в Косово, в Судані та інших країнах і регіонах. До системи ООН входять також секретаріат, економічна і соціальна рада, Міжнародний суд, а також Всесвітній банк реконструкції та розвитку, Міжнародний валютний фонд, Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, тобто ЮНЕСКО, Всесвітня організація охорони здоров'я, ВООЗ, Міжнародна організація праці, МОП, Дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ та інші. У рамках ООН також діють Світова організація торгівлі, СОТ, і Міжнародне агентство з атомної енергетики, МАГАТЕ. Україна бере активну участь в діяльності ООН. Наша країна була обрана членом Ради безпеки в 48-49, 84-85, 2000-2001, 2016-2017 роках, що є свідченням визнання внеску України у справу зміцнення міжнародного миру. Україна є активним учасником миротворчих операцій ООН. Перше завдання з відновлення миру під егідою ООН українські бійці виконували на території колишньої Югославії в 1992-95 роках. З 92-го року в міжнародних операціях взяли участь понад 40 тисяч миротворців з України, і більш як 50 українців віддали своє життя за підтримку миру у світі як члени місії ООН. Військовослужбовці Збройних сил України беруть участь у багатьох міжнародних операціях із підтримання миру та безпеки під проводом ООН, НАТО та у складі спільних миротворчих сил. Наша держава є стороною всіх основних документів ООН з прав людини. Сьогодні Україна намагається використати можливості ООН для стримання або протидії агресії Росії. Так, наприклад, 17 грудня 2018 року за ініціативою України Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію «Проблема мілітаризації Автономної Республіки Крим і міста Севастополь, Україна, районів Чорного та Азовського морів». У документі наголошується на безпекових загрозах, які Росія створює для України, Чорноморського регіону і всієї Європи перекиданням до Криму військ і зброї, зокрема літаків і ракет, здатних переносити ядерний заряд. Вперше тоді з трибуни ООН пролунав прямий заклик до Росії негайно вивести з Криму свої війська і невідкладно припинити його тимчасову окупацію. Проте, на жаль, ми бачимо і знаємо, чим це закінчилося далі. Завданням міжнародної спільноти після Другої світової війни було не тільки запобігання новій глобальній катастрофі, а й перебудова світового порядку на основі загальнолюдських цінностей. Враховуючи уроки Другої світової війни, Холокосту та інших геноцидів, 9 грудня 48 року Генеральна асамблея ООН в Парижі одностайно ухвалила резолюцію номер 250, відому як Конвенція про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Конвенція набрала чинності 12 січня 51 року. Вона вперше дала правове визначення геноциду та обумовила покарання за нього. На сьогодні її ратифікували 144 держави світу. Термін «геноцид» вперше вжив Рафал Лемкін, польський юрист єврейського походження зі Львова. Розробляючи концепцію геноциду, він вивчав вірменський геноцид 1915 року, голодомор українського народу 1932-1933 років та Голокост. Проте зусиллями совєтської делегації з остаточної редакції конвенції про геноцид було видалено згадку про голодомор і спосіб здійснення цього геноциду. 10 грудня 48 року була прийнята Загальна декларація прав людини, яка проголошувала право людини на життя, житло, працю, волю, рівність всіх людей перед законом, виключала будь-які форми дискримінації. Положення декларації лягли в основу всіх конституцій демократичних держав. 16 грудня 1966 року на підставі ідей і норм Загальної декларації прав людини Генеральна асамблея ООН ухвалила міжнародні пакти про права людини. До них належать Міжнародний пакт про економічні, соціальні та культурні права і Міжнародний пакт про громадянські та політичні права. Україна підписала пакти в 68-му та ратифікувала в 73-му роках. Перший пакт зобов'язує держави захищати такі права людини, як
на працю, справедливі та сприятливі умови праці, на відпочинок, на оплачувану відпустку, на достатній життєвий рівень, на створення професійних спілок, на страйки, на соціальне забезпечення, на освіту, на захист сім'ї, матері та дитини, на найвищий рівень фізичного та психічного здоров'я, на участь у культурному житті та користування результатами наукового прогресу. Другий пакт зобов'язує учасників гарантувати своїм громадянам такі права, як права на життя, свободу, недоторканність особи, на процесуальні та судові гарантії, зокрема й недопущення свавільних арештів і позбавлення свободи інакше, ніж на основі закону. Пакт забороняє втручатись в особисте й сімейне життя, порушувати недоторканність житла, таємницю кореспонденції, посягати на честь і репутацію, захищає права на свободу думки, совісті та релігії, на мирні збори і свободу асоціацій, участь в управлінні державою та інші. Пакти зобов'язують учасників уживати заходів для забезпечення прав людини незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, національного та соціального походження, майнового стану. Ухвалення цих документів наблизило людство до утвердження загальнолюдських цінностей, які стали орієнтиром для країн і народів світу.